Нині Україна відзначає 100-річчя соборності. Про значення акту Злуки, власне, об'єднання України у нашій історії і для нашого сьогодення говоримо у темі дня з професором Хмельницького національного університету, доктором історичних наук Юрієм Земським. Вітаю вас. І помічником директора державного підприємства «Красилівський агрегатний завод» Максимом Іванюком. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Вітаємо всіх, шановні глядачі. Ми із Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо і пропонуємо долучатися до розмови. Пане Юрію, чому саме у 1919 році назріла потреба в об'єднанні історично поділених двох частин української землі? Так склалися обставини. Насправді, Україна, знаємо, що бажала своєї незалежності здавна, і вся наша історія, вона значною мірою в боротьбі за таку державність відбувалася. Але насправді до цієї події, до 22-го року, можна згадати лише події, пов'язані з Богданом Хмельницьким, який в своїх походах на Західну Україну у війні з поляками об'єднувачу отаку виконував роль. Після цього, перебуваючи в складі двох імперій, Україна не могла, власне, українці не мали таких обставин, які б сприяли боротися за незалежність. А от саме у 17-му році, пам'ятаємо, у так званій наддніпрянській частині України, як її тоді називали, Великій Україні, яка підпорядкована була імперії Російській, відбувається зречення царя, і українці проголосили Українську Народну Республіку. А саме наприкінці 18-го року склалися обставини, коли розвалюється Австро-Угорська імперія, західні українці проголошують Західноукраїнську Народну Республіку. І от, відповідно, логічно, в січні 19-го року політики двох частин України зголосилися і підписали ось цей вікопомний і такий важливий в нашому житті акт про об'єднання всіх українських земель в одну державу. От 22 січня 19-го року Київ, Софіївська площа, як бачимо з архівних відео, було велелюдно. Все ж, ініціатива об'єднатись більше була із західної чи все ж таки з східної частини? Саме з західної частини. До речі кажучи, ще до проголошення Західноукраїнської Народної Республіки депутати українців в Віденському парламенті тоді, ну, на Західній Україні, надзвичайно, політична система відрізнялася від Російської імперії, і українці, власне, інтелігенція українська через парламентське життя мала можливість, власне, відстоювати свої якісь національні інтереси, свою національну культуру, принаймні, плекати. І ось саме депутати, серед депутатів Віденського парламенту українців, галичан, виникає ця ідея. А коли вже цісар Австрійської імперії зрікався при розвалі імперії, він видав маніфест, яким проголосив 16 жовтня 18 року, що народи, які жили в рамках Австро-Угорської імперії, мають право на самовизначення. І це дало підстави вже українським інтелігентам заявити, що от ми хочемо визначитись таким чином, що ми хочемо мати свою державність. Ну а далі вже, як ми вже сказали, вони подальшим кроком звернуться до Києва, до Великої України. Пане Максиме, от цікаво, що ви, як представник молоді української, пам'ятаєте зі шкільних уроків чи, можливо, університетської програми саме про проголошення акту Злуки чи проголошення соборності? Ну, перш за все, хочу сказати, що офіційно це свято святкується, починаючи з 99-го року, 1999-го року. Суть полягає в тому, як вже було сьогодні наголошено, в тому факті підписання акту Злуки Західної Української Народної Республіки і Української Народної Республіки. Також слід зауважити, що якби передумовою, на мою думку, цього було підписання у 18-му році, також 22 січня, незалежності Української Народної Республіки. Тому таким чином ми маємо тут, будемо так казати, приклад державотворення української в українській історії, що все ж таки ця незалежність, вона в своїм мірі здобута, вона отримана заново для того, щоб склалися ці дві частини України. І також я хочу зауважити те, що на даний момент
ця соборність, то, що відбулося, ті події, які відбулися в 18-19 роках, вони зараз є мотивуючою складовою і стали мотивуючою складовою і надалі для того, щоб здобувати і боротися за нашу державотворення, за нашу незалежність. Пане Максиме, ми далі з вами будемо говорити про інше, те, що більш по вашому профілю. А спеціально поцікавилася цим, тому що мої колеги з нашого ранку цікавились у хмельничан, що вони знають про соборність, і думки були дуже різні. Давайте послухаємо. Що таке День Соборності? Соборності? Вже теж не знаю. Не знаю. Це про Бога? День Соборності України. Ну, не знаю. День Соборності – це об'єднання Західної та Західної ЗУНР і та УНР. Ну, День Соборності – це свято. Свято України. 22 грудня. Ой, господі, січня, вибачайте. І що сталося сьогодні? Україна стала соборною. Наскільки знаєте, з'єднання Західної України, Української Західної Народної Республіки і той, що була об'явлена в Києві, Української Народної Республіки. Не знаю. День Соборності. Ну, це з'єднання Галичини і з'єднання Української Республіки. Це 22 було січня. Як ж 10? Типа, раніше ж була Западна Україна і Східна, тому День Соборності з'єднується в з'єднання Східної і Західної України. День Соборності? Ну, це коли Західна і Східна Україна об'єдналися, правильно? Ну, як День Соборності? Не День об'єднання всієї України, я так думаю. Знаєте? Ні. Я не цікавий, я розумію, але я цим не цікавлюся, як би то мені воно таке. Ну, не знаю, яке об'єднання нації, я так розумію. Більше не знаю. День Соборності – щось таке історично важливе для українців, але щоб пояснювати, мені треба трохи часу, а я дуже спішу. День Соборності – день воз'єднання України, Західної і Східної. Це релігійне свято, яке святкують люди. День Соборності України. Ну, я думаю, що, мабуть, що це зв'язано що-то з собором, я так вважаю. День воз'єднання Західної України, Східної. День Соборності, єдності, поєднання, день всього духу. Що сталося в цей день? Україна об'єдналася. Пане Юрію, от що повинно бути запобіжником такої короткої історичної пам'яті нашого народу? Ну, бо такий момент, як ми почули, подекуди присутній. Наша робота, наша з вами робота. Тому що дійсно ми дуже легковажимо і часто не цінуємо того, що маємо. Насправді, як ви знаєте, в світі дуже багато народів живе, а країн приблизно трішки більше 200 є. А велика кількість народів просто мріють і надзвичайно страждають від того, що не мають своєї державності. Ми, наш народ, тисячоліттям виборював це право і здобув. Тому ми маємо це цінувати, пам'ятати, і всілякими силами ті, хто називають себе інтелігенцією, людьми з вищою освітою, принаймні, мусять всіляко докладатися до того, аби ця інформація поширювалася. Тим більше за сьогоднішніх наших обставин, тих політичних і військово-політичних, які ми маємо, просто це вже життєво необхідно. От стосовно тих обставин, які ми сьогодні маємо, 100 років тому Україна теж перебувала у стані війни. І ну, тоді, щоправда, от щойно об'єднана держава стикнулася з серйозними проблемами не тільки зі Сходу, як тепер, а й з Заходу. Так, як взагалі, от ви історик, як тоді почувалися українці і щойно створена держава? Дуже слушне питання. Насправді, знову ж таки, ми забуваємо, 22 січня проголошувалася ця соборність, а буквально 16 січня директорія влада УНР вимушено проголосила війну з Радянською Росією, яка вже почала інтервенцію. 3 січня було захоплено вже Харків, 16 січня було захоплено
12 січня було захоплено Чернігів, 16-го директорія проголошує власне стан війни з радянською Росією, і 22-го ось День Соборності. В Західній Україні в цей час вже розгорнулася війна західних українців проти Польщі, яка абсолютно заперечила, що може бути існувати така держава, як українська народна, тому що вся Західна Україна, вони вважали, це територія, яка має повернутися до відновлюваної тоді, після Першої світової війни, якраз польської держави. Тому, реально кажучи, дійсно, це не просто свято, це велике насправді свято, але ми мусимо пам'ятати, що це великий для нас урок, урок історичний, що жодні сусіди ніяких, як то кажуть, ну, не гають можливостей, аби поживитися за рахунок того всього, що якось не зовсім дбається народом, який це має. Тобто, якщо українці, власне, на той час і заявляли про готовність створити свою державу, то наші сусіди зовсім на це не були готові погодитися. І ось ми знаємо, що зрештою Західна Україна знову повертається під владу Польщі, а Україну, велику Україну, як тоді говорили, були привнесені на багнетах російських радянська влада, яка перетворила нас, знаємо в що, голодомори, репресії, депортації, велика еміграція всіх, хто міг емігрувати звідти. Тому це велике, велике нещастя, все те, що ми мали потім, через те, що не змогли оцю соборність, яка була проголошена, реально закріпити надійно своєю національною державою. І попри те, що і нині бойові дії маємо на сході нашої країни, підприємства Хмельниччини, як аграрні, так і промислові, працюють і співпрацюють з різними областями України, підтвердили в Департаменті економіки Хмельницької обласної державної адміністрації. І логістично це зручно, бо область знаходиться у центральній частині. Сьогодні у нашій студії представник Красилівського агрегатного, пане Максиме. Бачу з інформації на сайті, що підприємство має 41 контрагента по всій країні. Про співпрацю трішечки пізніше. А зараз скажіть, будь ласка, відколи в асортименті підприємства з'явилась продукція саме військового призначення? Ну, державне підприємство «Красилівський агрегатний завод», що входить до складу «Укроборонпром», засновано в 1968 році. І в 18-му році ми святкували своє 50-ліття. Що стосовно продукції військового значення, то, будемо так казати, в 80-ті роки, спиравшись на великий досвід інженерно-технічних працівників, конструкторів, інженерів, все-таки і шукаючи всілякі можливості формування портфельних замовлень, в нашій номенклатурі виробництва з'явилася продукція військової техніки. Це пускові пристрої АПУ, замок Д3УМ, балочний тримач БД3УСК. Пізніше, що ж, як ми знаємо, в події 14-15 років змусили нас перепрофілюватися, модернізувати виробництво, диверсифікувати виробництво. І ми разом з нашими колегами змушені були виробляти такі вироби, як автомат «Малюк» і механічну частину протитанкового ракетного комплексу «Стунг-ХНП», які дуже чудово себе зараз зарекомендували в бойових діях, в лінії зіткнення. І над вдосконаленням чим ми зараз працюємо з метою покращення їхніх властивостей і тим самим неабияки підсилюємо обороноздатність нашої країни на сході України. А от щодо товарів народного споживання, от в яких областях більш затребувані газові, в яких електро, а в яких твердопаливні котли, бо ж ви їх також виготовляєте? Ну, конкретно по географії збуту продукції, ну, тут не можу сказати більш так конкретно, що в такій області в нас розширена дилерська мережа. Ми збуваємо свою продукцію через дилерів. Це вже залежить конкретно від них, наскільки вони просувають той чи інший вид продукції, наскільки вони популяризують, рекламують. Взяти так само, що для кінцевого споживача кожен собі варіює від опалуваної площі, якщо це брати котли. Тому, ну, можливо, чисто по тому, що в Західній Україні більше все ж таки лісових запасів, то твердопаливні котли більше йдуть на Західну Україну, Центральна-Східна. Все ж таки вони там надають перевагу газовим, електрокотлам.
Ну, а скажіть, більше все ж таки реалізовуєте готову продукцію в іншій області, чи закупляєте складові матеріали з тих областей? Ну, стосовно контрагентів, як в контексті постачання, то ми все ж таки, теж у нас поширена гама, ми маємо постачальників з різних областей. Сказати, що конкретно даємо перевагу іншим, ні, цього не можна казати, тому що зараз популяризовані тендерні закупівлі. Ми надаємо перевагу тим постачальникам, які дають більшу, кращу якість в сировини і за помірну ціну. Тому ми співпрацюємо з постачальниками з усієї України і знаходимо з ними спільну мову ділити на там, чи часто орієнтуємося на західних, чи на центральних, я цього не можу сказати. А скажіть, більше прибутку підприємство отримує все ж від товарів військового призначення чи народного споживання? Ну, як вам сказати? Ну, я можу тільки сказати, що за минулий рік підприємство реалізувало готової продукції приблизно на 230 мільйонів гривень. І питома вага військової техніки в цій сумі, можливо, зараз не досить така, яка нам хотілося, але все ж таки вона вагома, і нам вистачає коштів, щоб, будемо так, щоб люди працювали, отримали достойну, гідну заробітну плату, і працювали на благо, на благодатність нашої країни. Дякую. Пане Юрію, як ви вважаєте, такі підприємства і подібні підприємства, яке значення мають для незалежності і соборності України сучасної? Всі підприємства мають важливе значення, якщо вони продукують продукцію, що користається попитом. Але в наш час, звичайно, особливо важливим є український оборонпром, який представляє пан Максим. І, звісно, що надзвичайно це і приємно чути, і важливо, що наша інженерна думка і винахідницька думка є на тому рівні, що ми можемо забезпечувати наші збройні сили гідним озброєнням, якщо відповідає сьогоднішнім вимогам. І також, звичайно, що ми мусимо неодмінно нашу мілітарну складову в державній ось цій системі дуже шанувати і підтримувати всіляко. На цьому не можна ні економити, ні легковажити, що, можливо, комусь здається, що надзвичайно забагато ми витрачаємо коштів. Насправді ми зовсім недостатньо, я б сказав, витрачаємо. Тому. По західному кордону сучасної Хмельниччини, це кордон із Тернопільщиною, проходила умовна межа між ЗУНР та УНР. Пане Юрію, якою була роль цих земель у ті часи, про які ми сьогодні говоримо, 100 років тому? Ну, треба сказати, що я вже кількома словами оговорився про те, що Західна Україна, перебуваючи у складі Австро-Угорської імперії, конституційної держави, відповідним чином набагато була лояльнішою до тих народів, національних культур, що перебували в складі цієї імперії, на відміну від Російської імперії. Ось, до речі, кажучи, західні українці, ще навіть не проголосивши Західноукраїнської Народної Республіки, вже заявляли, що їхньою метою є українська державність. В той час, як українська наша інтелігенція великої, надніпрянської України, весь 17-й рік, якщо ми згадаємо Українську Центральну Раду, пробалакала про те, як ми будемо влаштовувати гідні для трудового народу життя, як ми будемо, значить, вирішувати проблеми соціальні, але про створення держави, на жаль, вони нічого не говорили. Вони були впевнені, що Російська імперія вже не є імперією, вона стане демократичною республікою, і українці знайдуть свою таку зручну можливість в цій демократичній державі оновленого типу отримати свою національну культурну автономію і тим задовольнилися. І ось це нехтування важливістю держави і привело до тих наслідків, які ми знаємо. В Росії відбувся просто переворот, прийшла нова власне сила, яка повела політику ту ж саму, імперіалістичну. І з царської імперії ми опинилися в більшовицькій імперії. Ось така легковажність нашої еліти, яка в умовах царської ось такої політики не змогла сформувати державницьких переконань, вона якраз і стала нашим приреченням.
І як позиціонувався наш край в боротьбі за соборність у пізніший період, розповів політолог, доктор історичних наук і професор, ваш, пане Юрію, колега Микола Олійник. Послухаємо його. Насамперед, я хочу привітати з таким величним святом. А по-друге, наша область, наш край завжди позиціонувався як центр України. І ніколи мешканці Хмельниччини, Хмельницького, зокрема, не мислили себе поза єдиною соборною Україною. І відтак на всіх етапах державотворення були, якщо не першими, то в числі перших в боротьбі за єдність, соборність держави. Це було і в 90-91-му, коли перший демократичний склад міської ради був, коли ми одним із перших в Україні, слідом за Львівською, Тернопільською, Франківськими радами, утвердили піднімати національний прапор над будівлею ради. Так було, коли ми ухвалили рішення провести декомунізацію з цього Майдану, на якому ми перебуваємо, і цивілізовано прибрали звідси бюст Ульянова Леніна. І в багатьох-багатьох інших випадках. Та і склад, власне кажучи, рад і міської, і обласної, і районних рад, а тим більше в Кам'янці-Подільському, свідчить про те, що область є українською не тільки за назвою, а за своєю суттю. І тому соборна Україна без Хмельниччини немислима. Рекорд України із найбільшої кількості державних прапорів, зібраних в одному місці, встановили нині жителі Хмельницької та Тернопільської областей. Зафіксували це представники Книги рекордів України. Сюжет із місця події Дарини Денисенко завершить наш ефір. Вам, шановні гості, дякую за участь у сьогоднішньому ефірі. Завтра будемо говорити про монетизацію субсидій, а прямо зараз про рекорд над Збручем. 12-та година дня. Кордон Хмельницької та Тернопільської областей. Саме на мосту через річку Збруч між селом Гуків Чеморвецького району та селищем Скала-Подільська Борщівського району відбулось символічне об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської. Далі колона рушила до пам'ятного знаку Роману Шухевичу, що у селі Гуків Чеморовецького району, де учасники бойових дій підняли державний стяг України, а священнослужителі провели спільну молитву. Сьогодні День соборності та свободи України, і сьогодні усі райони Тернопільської області зібралися тут, тому що це для нас дуже велике свято. Сьогодні святкується сторіччя соборності України, воз'єднання земель в одну єдину помісну Україну. Ми повинні знати нашу історію, особливо молодь повинна знати, яка була у нас історія. Ми не знаємо нашої історії, то ми не будемо мати майбутнє, якщо будемо знати історії з нашої і не будемо їх шанувати. Такі свята, свята єднання, свято соборності, сторіччя повинно відзначатися саме так. Показує єдність нашу, нашу силу, нашу волю, наше бажання перемогти і йти вперед. Сьогодні на кордоні Хмельницької та Тернопільської областей встановили рекорд України за найбільшою кількістю державних прапорів, зібраних в одному місті. Організатори заявляли цифру у 2,5 тисячі. Та представники Книги рекордів України нарахували понад 3 тисячі. Рекорд сьогодні встановлений. Рекорд присвячений Дню Соборності, сторіччю Соборності України. Це рекорд номінації «Масові заходи». Заявка була на 2500 прапорів. В наявності більше 3220 прапорів. Трошки більше з Хмельницької. Є такі дані, да, трошечки більше з Хмельницької області. На рекорд України у категорії «Масові заходи» учасники претендували вперше, розповідає начальник управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Хмельницької облдержадміністрації Інна Михайлова. За її словами, до акції готувались усі громади. Тут кожна громада, кожне село, кожен житель цієї громади долучився через те, що сьогодні ми встановлювали
рекорд України. І тут, на якраз от на містку, де який єднає Хмельницьку і Тернопільську область, був встановлений рекорд України. Було піднято більше, ніж ми заявляли цифру 2,5 тисячі прапорів, але ми так рахуємо, що десь їх було коло 3 тисяч прапорів. За словами Інни Михайлової, захід зібрав 3 тисячі жителів Хмельниччини. Дуже приємно, що сьогоднішній захід об'єднав дві наших області – Тернопільську і Хмельницьку. І символічно саме те, що через річку Збручика, отут недалеко протікає, то був кордон між Українською Народною Республікою і Західноукраїнською Народною Республікою. Сьогодні ми бачимо насправді єднання, бачимо позитивний настрій. І сьогодні, ну так як от ми дивимося за нашими підрахунками, десь приблизно 3 тисячі людей зібралося.